Пункт вакцинації. В цьому кабінеті медична сестра Олена Кохан-Бульба робить щеплення від грипу. Сьогодні на прийомі медпрацівники. За словами Олени, саме лікарі мають бути вакциновані в першу чергу, адже щодня контактують з пацієнтами. Це боляче? Ні, вона досить така, там дуже маленька доза, по-перше. Тому що боліло, то це потрібна доза, там така, щоб відчутна була. А це маленька доза, вона... Обично діє перший тиждень, можуть бути місцеві або загальні реакції. До місцевих відноситься почервоніння, ощінення на місці вакцинації, де проводили щеплення. До загальних це такий стан, знаєте, як такий трішки грипозний. Температура тіла вакцини повинна прийняти перед введенням. Вона не має бути холодною, тому ми її трішки-трішки прогріваємо. Себе почуваю прекрасно і здорова була до цього. І вважаю, що це потрібно кожній людині робити по сезону. Лікарі рекомендують вакцинувати від грипу і дітей віком від 6 місяців, адже у них хвороба протікає складніше, ніж у дорослих, говорить лікарка-педіатр Ольга Стецева. Імунна система ще не сформована, так як у дорослих, тому, звичайно, потім ускладнення. Ну, пневмонія може бути, і отити, а це стаціонар, а батьки не хочуть лягати в стаціонар і дійсно вакцинуються. Крім того, Ольга Стецева радить пацієнтам у весняно-осінній період вживати вітаміни. Головний вітамін – це вітамін Д. Тому рекомендую і діткам, і дорослим профілактичні дози хоча б. Процедура щеплення досить проста, говорить медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Леся Мазепа. В місті Миколаєві в аптечній мережі є дві вакцини – це Джесіфлю і Ваксігрип. Сімейний лікар пацієнту дає в сумку холодильник, щоб не переривався ланцюг холодовий. Пацієнт йде в аптеку, купляє цю вакцину і приходить до нас, ми вакцинуємо в кабінеті щеплення. Період, упродовж якого виробляються захисні антитіла після вакцинації від грипу, становить 14 днів. За словами Лесі Мазепи, якщо людина захворіла на гостре респіраторне захворювання, вона може вакцинуватися одразу після того, як одужає. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.